Ну а до Умані вже з'їхалися понад 35 тисяч хасидів, паломників. Щороку вони приїздять сюди із усього світу, щоб відзначити Рош Гашана, юдейський Новий рік. У місті безпрецедентні заходи безпеки. Їх український президент і ізраїльський прем'єр обговорювали особисто. Разом з українськими правоохоронцями службу несуть ізраїльські поліцейські. І на прямому зв'язку з Умані наш колега Влад Величко. Владе, шана Това. Щодо безпеки, ми знаємо про цілодобові КПП із сучасними рентген-сканерами і рамками. Як працює усе це? Бо паломники ще прибувають. Ну і зараз ми знаємо, що в Умані діють обмеження, пов'язані з воєнним станом в Україні. Як до цього паломники ставляться? Порушники є серед них? Олеже, Любе, вітаю. Одразу відповідаю на ваше запитання. Порушників значної кількості немає. Ми спілкувалися з місцевою поліцією, і вони повідомили нам про те, що лише один випадок був порушення. Відповідно, один із паломників-хасидів хотів пронести на територію хасидського кварталу алкоголь, але його в нього забрали. Тому, тобто, такого, як такого порушення не відбулося. Ми перебуваємо в самій Умані від п'ятниці і особисто бачили, як все це відбувається, святкування Рош Гашана. Тож, детальніше про це дивіться у моєму сюжеті. Десятки тисяч паломників. За попередніми даними, цьогоріч, попри повномасштабну війну в Україні, до Умані приїхало понад 35 тисяч паломників зі всього світу. Всі заходи безпеки посилені. Місцева влада ввела і певні обмеження. Заборона продажу алкоголю на території паломництва, також заборонено проносити алкоголь на територію паломництва. Окрім того, заборонено в місті Умань продаж піротехнічних виробів. Також на територію паломництва заборонено проносити предмети, які імітують або схожі на зброю. У самому місці, і це вже традиційно, у ці дні зросли ціни на таксі і житло. Вільного майже не знайти до понеділка. Владислав Величко, Михайло Головненко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».